Христос народився, шановне панство, я дуже рада вас бачити. Тема сьогоднішньої нашої розмови – інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України пана Валерія Залужного. Ви ж розумієте, що його не інтерв'ю даруйте, а брифінг – це щось набагато більше, ніж брифінг, із багатьох причин. Банальна причина полягає в тому, що це перший брифінг упродовж 2 років широкомасштабного вторгнення. Друга причина полягає на тлі протиставлення Залужного і Зеленського, хоч скільки би Зеленський нам розповідав про те, що протиставлення не відбувається, але протиставлення, власне, у політичній площині. І третій контекст особливої цікавості до брифінга полягає в тому, що війна 2024 – реально матиме зовсім інший характер, ніж те, що ми з вами пережили в 23-му році. Зійшлися ці три визначальні чинники, і вони змушують нас заглибитися у ці посили, які дав публічно пан Залужний. Я б дуже хотіла утриматися від оцінних характеристик, хоча б через те, що військовиків мають оцінювати передусім військовики. Професіонали мають оцінювати професіоналів. Це з одного боку, правда? А з іншого боку, позаяк. Війна стосується абсолютно кожного українця, то персона головнокомандувача стоїть в центрі уваги усього українського суспільства. Особливо напередодні ухвалення закону про мобілізацію, який, на мою думку, треба було ухвалювати, ну, щонайменше рік тому. Але підкреслюю, що я утримуюся поки що від свого суб'єктивного сприйняття того, що я почула. Паралельно з тим скажу, що я не знайшла в собі зусиль, а також не знайшла часу, щоби послухати інтерв'ю із пресою, чи брифінг з пресою Зеленського, який він нещодавно також давав. Бо з Зеленським, мені здається, багато чого вже точно прояснилося на межі цього 2023 року. Тобто і Зеленський, і ті люди, які його оточують, не пройшли випробування у найважливішому. Це називається випробуванням українською національною ідеєю. Якогось часу вони цю ідею, зокрема на початку війни і щонайменше до половини 23-го року, вони використовували як засіб мобілізації українського суспільства, аби протистояти Москві. А далі вони не можуть з огляду на свою внутрішню природу і на свої переконання ні втримувати цієї ідеї, бо для них це гра, ні з допомогою цієї ідеї мобілізувати усе суспільство, тому що суспільство не вірить, коли в устах тих людей голосять національну ідею. І ось виходить такий парадокс і така печалька. І такий новий характер ідеологічного підґрунтя війни. І тих, хто безпосередньо впливає на її тривання. Я маю на увазі президента України, який відповідає передусім за міжнародну політику, а отже за підтримку нас на міжнародній арені, позаяк мало хто в тому сумнівається, що сьогодні в центрі глобальних змін світу стоїть саме Україна. І саме на нашій з вами святій землі іде страшна кривава бойня. І саме найкращі українці віддають своє життя не просто за нашу з вами свободу, а за справедливе існування світу. Тому що попередня модель рівноваги сил, як це було визначено після Другої світової війни, зазнала повного і абсолютного краху. Зло поки що перемагає. Зло поки що постало у всій своїй великій силі. І найвлучніша назва цього зла – Московія. До речі, в парламенті лежить законопроєкт про перейменування Російської Федерації на Московію. Але я впевнена, що у нас немає у Верховній Раді не те, що більшості, щоб це проголосувати, а нема навіть третини депутатського корпусу, яка здатна на такий суттєвий ідеологічно-політичний крок. Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що реально шлях війни довгий. І, напевно, це основний посил, який ми почули від пана Залужного на цьому брифінгу. Позаяк, говорячи про так званих 36, як це було, місяців, про 36 місяців на війні кожного мобілізованого, це означає, що суспільство має бути готове до не спринтерського бігу, як нам це здавалося 24 лютого 2022 року, а до стаєрського бігу. І ті, які пішли воювати у перші дні війни, можуть бути мобілізовані щойно 2025 року, якщо за це проголосує Верховна Рада, а не зменшить тих 36 місяців, до прикладу, із до 18. Але пан Залужний має свою мотивацію, чому має бути тих 36 місяців. І я не вважаю, що ми з вами, цивільні люди, маємо право у цю мотивацію військовика втручатися. Позаяк він професійно сприймає ці речі, а ми сприймаємо ці речі, принаймні абсолютна більшість суспільства, емоційно або часом раціонально, але безглуздо. Це не оксюморон. В умовах війни мають діяти насправді зовсім інші психологічні і раціональні настанови. Тому це перше, що ми почули від головнокомандувача. 36 місяців мобілізації. Далі. Прозвучало і те, що наші з вами бійці, я думаю, що кожен з нас це дуже добре знає, тому що у кожного з нас, або абсолютної більшості, в родинах є ті, які воюють. Чи воюють з першого року війни, чи з другого року війни, не важить. Але ми з ними перебуваємо у найтісніших взаєминах і розуміємо, наскільки там складно. Хоч я знаю і інше. Сильні бійці ніколи не жаліються, зокрема, своїм родинам на те, що їм там складно. Бо якщо вони це будуть робити, то надскладно буде родина. Тобто війна – це насправді вимірювання сили нашого характеру. І тут з паном Залужним я абсолютно погоджуюся. І він на тому наголосив, що війна – це випробування нації. Це здатність нації використати цю національно-визвольну війну у своїх державницьких інтересах. Себто, нарешті, утвердити остаточно цю державу. Тому що упродовж 32 років ми не утверджували держави. Ми плили за течією і зазвичай течія мала зворотний характер. Тобто якісно українське суспільство не змінювалося. Ні в сенсі національного самоусвідомлення, ні в сенсі побудови економічно потужної держави. Наголошу, що денаціоналізована маса ніколи не збудує економічно потужної держави. Тому що денаціоналізована маса буде обкрадати цю державу, що ця маса активно і робить. І, зокрема, в час війни також. Цього також немає жодного сенсу доводити, ви це прекрасно бачите, і це наша глибочезна внутрішня проблема. Наступна думка від пана Залужного. Не буде загострення на фронті, і людей, якщо не буде загострення на фронті навіть, то все одно людей нема кому замінити. Якщо ж буде загострення на фронті, то проблема виростає у вигляді снігового валу. Тобто головнокомандувач правду у вічі усьому українському суспільству заявляє, що насправді воювати мають усі. Подобається нам це чи не подобається, але це надто тривала війна. Війна на міцність українців і на міцність московитів. І виграє не тільки той, кого більше, а виграє той, хто внутрішньо сильніший. Тому мобілізації не уникнути. На цьому постійно наголошує мій побратим Юрко Сиротюк, який, працюючи в Комітеті з питань безпеки, від 2012 до 2014 року розробив свою програму оборони України. Даруйте, можливо, вона має не таку назву, але саме в цій програмі чітко написано, що Україна має розвивати свої збройні сили за прикладом Швейцарії, коли абсолютно кожна людина мобілізована і кожна людина готова захищати свою державу. Натомість упродовж 32 років нашого відродженого самостійного існування усе наше суспільство демілітаризували і денаціоналізували. –
Тому Путін мав всі підстави для того, аби починати війну із гаслами демілітаризації і денаціоналізації. На превелике щастя, перший рік повномасштабного вторгнення показав Путіну, що його ідеї зреалізувати не так то й просто. Тому Київ стоїть, Чернігів стоїть, Суми стоять, Херсон під бомбами стоїть, окупована частина Запорізької області, але план Путіна без сумніву провалився. Проте це не означає, що він не зможе до цього плану знову повернутися. І на цьому наголошує пан Залужний. Ще кілька думок від головнокомандувача. Це норма, яка не зовсім реальна, якщо інтенсивність бойових дій не збільшиться. Йдеться про те, що журналісти постійно ставлять йому безглузде запитання, скільки людей потрібно мобілізувати. Очевидно, журналісти запитують це для того, щоб все зрозуміло стало нашому найосновнішому ворогові. Тому, на превелике щастя, головнокомандувач не озвучував жодних цифр, аби не відкривати карти і аби таким чином не мобілізувати ворога. Тому, чесно кажучи, нашим журналістам треба проходити якийсь лікбез в контексті посягання на безпеку української держави через свої безглузді запитання і безглузді статті, які вони найчастіше і пишуть. Далі, не виносити на загал цифри мобілізації. Власне, він на тому наголосив. Крім того, двічі, якщо не більше, наголосив і на ще одному, що дуже подобається нашому президентові, тому що він за фахом такий, що те, що відбувається на нулі, це не шоу, за яким приємно спостерігати з екранів телебачення, спостерігаючи за загостренням чи за елементами іншими сюжету. Це насправді життя людей. Тому основне завдання Збройних сил України – це, без сумніву, зберегти наше життя. І якщо ми боремося за якусь територію і не можемо втримати цієї території, то, без сумніву, життя людини стоїть набагато вище, ніж, скажімо, спустошена територія нашої святої землі, тимчасово спустошена. Далі наголошую на тому, що необхідно здійснювати ротацію, хоча б для того, щоб воїни відпочили психологічно. Не може на фронт потрапляти непідготовлена людина. І ми для цього приспокійно можемо готувати, як сказав Залужний, щонайменше 10 бригад. Далі, що запитання дуже слушне, яке стосувалося тих прекрасних чоловіків, які втекли за кордон, а нещодавно засоби масової інформації повідомили про те, як один із провідних журналістів 24-го каналу, а 24-й канал – це Фрідман Садовий, а для мене Фрідман Садовий – це абсолютні синоніми. До речі, Фрідмана, здається, оголошено у розшук, це той, що альфа-джазував разом із Садовим. Так от, на каналі цього Фрідмана Садового працював собі такий журналіст Печі, здається, чи як його прізвище, даруйте, можливо, не точно назвала це прізвище, але він принципово провадив свої міжнародні огляди, до речі, непогані міжнародні огляди, московським язиком, як і значна кількість журналістів на цьому каналі Фрідмана Садового. Це ще раз свідчить про те, що це спайка Фрідмана Садового, яка завжди працювала проти національної моделі розвитку України. І ось тепер цей Печій, виїхавши як журналіст у відрядження, не повернувся з Європи в Україну. Що робити з такими утікачами? Як відповів на це Залужний? Збройні сили мають воювати, а не посягати на цивільні населення. Але я радий бачити їх у війську. Вам подобається така відповідь? Я ще раз її зацитую. Можливо, недостеменно записувала з голосу, так? Збройні сили мають воювати, а не посягати на цивільне населення. Але я радий бачити їх у війську. Як на мене, відповідь політична. Відповідь не як головнокомандувача Збройних сил України, а політична відповідь, а наші прекрасні в лапках політики звикли іти за масою, а не провадити цю масу. Тому врешті-решт і ці політики, і ця маса програє. Чому? Тому що в час війни немає цивільного населення, на мою думку. В час війни воїни всі і всюди. І ті, які воюють на ідеологічному фронті,
і ті, які воюють на економічному фронті, і ті, які воюють зі зброєю в руках. Звісно, що є ті, які не воюють. Тому ця відповідь мені не до снаги. Даруйте, що я тут все-таки не утрималася від свого оцінного судження. Генштаб не робив пропозиції про е-повістки. Пригадуєте, ти свого часу Зеленський заявив про те устами одного зі своїх радників, а у нього багато одіозних радників, починаючи від Арестовича і закінчуючи депутатом Безуглою чи Безумною, як її слушно називають в засобах масової інформації, через Жовку він звертався до суспільства, аби військовики припинили аналізувати події, які відбуваються, зокрема, на фронті. Виникає запитання, хто ж насправді має аналізувати ці події, як не військовики? Як на мене, я би всіх отих експертів, які сидять в єдиному марафоні чи то в єдиному марафеті, забрала би з засобів масової інформації і відправила би їх допомагати нашим хлопцям. Навпаки, на мою думку, при Збройних силах України має бути створена інформаційна служба, і те, що відбувається на фронті, мають коментувати винятково військовики. Ті, які реально знають, що там відбувається. А не з других рук ми маємо отримувати інформацію від хлопів, які сидять у маринарочках, і хугі, чи як це називається, і щось нам розглагольствують про те, що там на фронті відбувається. Це означає, що нам брешуть. Це означає, що інформація проходить через сито політиків. А нам не потрібне політичне сито в контексті нашого бажання знати, що відбувається на фронті. Правда лікує, хоч яка вона складна, але цю правду маємо ми знати, тому що за цю правду гинуть наші найрідніші. Тому Генштаб каже, що не робили пропозиції про е-повістки. Натомість у законопроєкті про мобілізацію йдеться про можливість е-повісток. Як ви ставитеся до е-повісток, це не має жодного значення. І не має значення, як я ставлюся до е-повісток. Має значення, чи у нас стане сил захищати свою країну. Бо якщо ми не будемо мобілізовуватися, то ПВО буде рухатися далі. Тому обурюватися ми можемо як завгодно. Але насправді, якщо хати не захищають, то хату втрачають. Пункт 9. Я абсолютно погоджуюся з паном Залужним, який сказав, що жодною мірою ми з вами не маємо слухати експертів у західних засобах масової інформації. Нарешті це прозвучало публічно. Нарешті руйнується ще один міт про те, що на Заході всі засоби масової інформації незалежні і вони пишуть правду. Ні. На Заході і в Америці засоби масової інформації такі, як в нас. Вони брешуть. Вони маніпулюють, вони служать своїм господарям, вони використовують слово як четверту владу зі своєю корисливою метою. І чесних засобів масової інформації, так як чесних політиків, так як чесних бізнесменів, так як чесних викладачів і так далі, є насправді в світі дуже мало. Але мені здається, що оця малість і є ядром цього світу. Тому цей світ ще не зійшов з рейок абсолютно. Тому я абсолютно погоджуюся з паном Залужним, що ніхто з де-інде, за тисячі кілометрів чи сотні тисяч кілометрів, не має вказувати нам, коли ми маємо наступати, коли ми маємо окопуватися, коли ми маємо ще щось робити. Це все мають коментувати, аналізувати, в першу чергу, практики. Якщо ці практики, увага, не здатні вербалізувати своїх думок, то їм мають допомагати філологи, ті, які володіють словом. І у спільному у спілці доносити до суспільства правду про те, що відбувається на фронті. Часом кажуть, що правду треба змастити медом, аби вона так сильно не влучала у наше серце. Я так не вважаю. Я вважаю, що мед краще використовувати, коли ми п'ємо ранішню каву, а не тоді, коли нам треба знати, що реально, де відбувається, аби ми також знали, яку допомогу маємо дати війську сьогодні. Отже, за цю думку пана Залужного дуже дякую. Мало експертів у західних ЗМІ. Він не каже, що їх немає взагалі, але їх є надзвичайно мало, так як мало є відповідальних, правдивих,
професійних журналістів не лише в нас, а взагалі у цілому світі. Є досить у нас розвідки, дуже приємно було це чути. Є досить у нас розвідки, щоб знати, що нас очікує, а відтак реагувати. Чи має пан Залужний нам розповідати зараз, що нас очікує? Звісно, що не має. Чи має він нам розповідати, як розвідка буде на це реагувати? Ні, не має. Тому що це справа професіоналів. 11. Різниця між 23-м роком і 24-м роком. Різниця суттєва. В чому полягає ця суттєва різниця? Діяти ефективно і зберегти людей. У чому полягає? Полягатиме ефективність виняткових дій 24-го року? Ну, передусім в тому, що виграє той, хто виграє технологічно. Ми вже в цьому переконалися, що сила не лише в кількості людей, сила навіть не у вправності і професіоналізмі тих людей, які обслуговують зброю, а сила, власне, в тому, яку зброю ми будемо використовувати. Тобто ми вступаємо в 2024 рік, рік абсолютної дронізації, і не тільки дронізації, але інших пристроїв, РЕБів, які мають допомогти нашим героїчним воїнам вижити, щоб вернутися і будувати національну українську державу, а не ось цей симулякр, який нам знову нав'язують і пропонують. Щодо нашої підтримки партнерів, який ми можемо зробити висновок? Висновок можемо зробити такий, що більшість наших партнерів чи союзників, чомусь їх сьогодні називають словом латинським, а не болгарським, більшість наших союзників починає усвідомлювати, і не треба казати, що заповільнено, вони живуть своїм життям, і немає жодного сенсу висловлювати до них претензії. Ви висловлюєте претензії до своїх сусідів, які так прекрасно голосували 32 роки, що ми роззброїли країну до нуля. Так от, певна частина наших союзників доходить до дуже простого висновку, що якщо Україна програє війну, то насправді програє і Європа, і програє Америка. То насправді ті кошти і та зброя, яку у нас вкладали, була кинута у безодню. Тобто Європа має максимально мобілізувати свої збройні зусилля, аби допомагати Україні, щоби війна з території України не перекинулася на їхні території. Вони панічно бояться вживати ось цей термін «третя світова війна», але вона реально станеться у їхньому мозку, бо в наших головах давним-давно йде третя світова війна. То якщо вони не будуть активно діяти, то заведуть цю третю світову війну, власне, у свою хату. Тому, очевидно, на основі того пан Залужний робить висновок, що наші партнери зостануться разом з нами, попри ті внутрішні політичні завдання, не будемо казати, що проблеми, а завдання, які вони розв'язують кожен у своїй державі. Як то, до прикладу, взаємини між Туском і Кваснєвським. Як то, до прикладу, взаємини між республіканцями і демократами Сполучених Штатів Америки. Як то, до прикладу, взаємини між правими силами, які перемогли в Нідерландах, із чинною владою, яка максимально допомагала українцям. Тобто, основне наше завдання, на мою думку, полягає в тому, вибудовувати так розвиток своєї держави, щоб ми, шановне панство, не залежали від політичного розкладу сил в інших державах. Бо складається враження, що ми, власне, від цього дуже суттєво залежимо. Тому що наші фури заблоковані на польському кордоні, власне, через те, що відбувається змагання між шовіністичними партіями у Польщі і партіями, як би це сказати, ліберального спрямування, яку називають там європейською чи ще якоюсь. Тому щодо потреб з партнерами, щодо потреб, партнери залишаються з нами. Дуже слушне запитання поставила одна журналістка. Мені здається, що кожен з нас в хаті ставить таке запитання один одному, або тим людям, які, на нашу думку, більше знаються на тому, що відбувається і в глобальному світі, і в Україні. Запитання звучало так: що може спинити московитів? І ось яка відповідь від нашого генерала. Напишіть у коментарях, чи ви погоджуєтеся з цією відповіддю його, чи не погоджуєтеся. Захищати Україну мають усі, тому що це справедливість. Відповідь блискуча? Блискуча. Це і є найкраща відповідь на це найскладніше запитання, що може зупинити московитів. І підсумуємо те, що
брифінг, який дав пан Залужний, він має, на мою думку, має давати і надалі, так само, як і надалі має брифінги давати наш президент, так само, як і інші люди у державі, що представляють її, зокрема, очільник Кабінету міністрів уряду, мають давати відповіді на запитання, чому? Говори, щоб я тебе побачив, казав Сократ. Я розумію, що з допомогою слова можна брехати і можна маніпулювати. Але разом з тим я і розумію інше, що в нашому суспільстві, попри його атомізованість, попри його незгуртованість і попри його внутрішні дуже складні проблеми, як і в кожній державі, обов'язково є та частина здорова, яка здатна правильно аналізувати і мислити. Не сотворімо собі з нікого кумира. Ви розумієте, про що йдеться. Аналізуємо те, що говорять ті люди, і аналізуємо те, як вони діють. І будьмо готові вступити в новий 2024 рік з новими силами, позаяк іншого варіанту для нас зберегти нашу державу, як боротися за неї, у нас немає. Дякую, що були разом з нами. Дякую вам за те, що підписуєтеся на наш канал. Дякую за те, що допомагаєте нам фінансово. Дякую за те, що багато хто з вас перейшов на ще один наш канал «Студія Фаріон», де ми незабаром знову відновимо наші прямі трансляції з курсу української мови. До зустрічі вже, напевно, у новому і, без сумніву, переможному році. Слава нації і смерть Порошенка!